мріє про партнерські пологи. Дружина азовця з Тернополя, яка зараз на 9-му місяці вагітності, дочекалась чоловіка з полону. У Тернополі в архікатедральному соборі встановлюють відреставровані двері, які знесла машиною жінка напередодні Великодня. Спортсмени з Тернополя, Дніпра та Миколаєва змагалися на вітродошках на Тернопільському ставі. Хто став чемпіоном України? Дружина азовця Олена Біла народжуватиме за кілька днів. Її чоловік нещодавно повернувся з російського полону. Розповідає, не бачилась із ним із початку повномасштабної війни. Це був звичайний вечір в середу, і я чую дзвонить телефон, біжу, беру трубку, якийсь невідомий номер, і тут чую, він говорить і каже, я вже в Україні. І я просто починаю плакати і нічого не можу себе сказати, просто кажу, я тебе кохаю. І я ця розмова тривала 3 хвилини, і я 3 хвилини просто плакала істерично. Зараз її чоловік проходить медичні огляди, в якому він стані, поки не знає. Олена каже, мріє про партнерські пологи. Я дуже сподіваюся, оскільки він в лікарні, я йому кажу, йди, роби флюорографію, думаю, що треба флюорографію на пологи. На партнерські пологи. Він каже, добре, я все зроблю. Ну, якщо вийде, якщо там їх відпустять, то, звичайно, ми дуже хочемо. Про стать дитини Олена поки не розповідає, але, каже, чоловік уже вибрав ім'я. Ім'я вже обрали, ну, ім'я чоловік обрав вже дуже давно. І він мені просто сказав, так або так, не маєш назвати. Я така, все добре, все підходить, так і буде. А це знімок УЗД дитини Олени і В'ячеслава на 12-му тижні. Жінка каже, поки чоловік був в полоні, вона щотижня записувала для нього, як проходить вагітність. Я себе фотографувала кожного тижня, щоб потім йому показувати, як в мене ріс животик, як що відбувалося. Описувала свої стани, так хотіла з ним цим ділитися. Коли чоловік приїде додому, каже Олена, хоче просто побути із ним разом. Після всього пережитого, розповідає, мріють, аби закінчилась війна. Це найбільше тепер нова мрія. І щоб наша дитина і наші майбутні діти жили в спокої, в гарній, вільній державі. Олена ходила на мітинги на підтримку полонених до 7-го місяця вагітності і в Києві, і в Тернополі. Каже, після народження дитини продовжуватиме це робити. Нагадувати про них просить і її чоловік. Я б хотіла попросити людей, щоб вони не забували, що в державі війна і те, що не забували цю складну ситуацію з полоном. Не забували за всіх інших полонених. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернопільському архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці встановлюють відреставровані двері. Нагадаємо, вони були пошкоджені напередодні Великодня, коли жінка автівкою протаранила двері та в'їхала у храм. За словами керівника робіт Сергія Полубоцька, реставрація тривала 3 місяці в Івано-Франківській майстерні. Рама була повністю пошкоджена, ми змушені були оці завіси всі висверлювати, їх знімати. Домкратом спеціальною приспособою вирівнювати рами. Рами складні, вони зроблені з 2 кутників, які кріпляться між собою. Майстер каже, вони виготовлені з якісної сталі. Сергій Полубоцько розповідає, інформації про те, якими двері були колись, небагато. Станіслав Асенко – це є автор, тернопільський майстер, який виконав ці двері. Це початок 20-го століття, 1908 рік, згідно даних, що ми знайшли. Намагалися зберегти автентику старих дверей, вони були пошкоджені під час Другої світової війни, каже майстер. На дверях є сліди від куль. Ми намагалися всі залишити, їх видно, от бачите, от такі дрібні удари, вони всюди присутні, от тут навіть краще видно. Всі оці, що були осколками і кулями пошкоджено, ми намагалися зберегти для історії. Тут була наскрізь не така отвір, очевидно, снаряд зайшов аж наскрізь всередину. І по просьбі архітектора, який попросив це не лишати, ми це заробили. Яким був первісний колір дверей, майстер поки з'ясовує. Ми коли розчищали, то побачили, що було спочатку ґрунтовка така яскраво-оранжева, потім був чорний, потім зелений.
Колір дверей ще не остаточний, каже адміністратор собору отець Орест Павліський. Зараз ви бачите двері, ну, якщо ви бачили, вони чорного кольору, це не є колір, кому вони залишаться, він, напевно, буде іншим, але це також ми маємо після того, як проведемо наради з усіма науковцями, вже реставраторами, безпосередньо будемо тоді говорити про кольори, які є. Вартість робіт священик наразі не каже, адже, за його словами, реставрація ще триває. То, що вдалося, то колосальна робота, надзвичайно вдячність всім, хто до цього приклали свої зусилля, свої знання. Дуже-дуже день особливий, дякую Богові за нього. Кошти були повернуті тими, хто спричинився, на жаль, до того, що так сталося, що їх треба було ремонтувати. Тобто всі кошти були повернуті, дякувати Богу. Майстри також виготовили нові замки та ключі до них, які планують подарувати храму. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кажу, зараз місце старту і відповідно місце фінішу збігається. Уроки спортивного орієнтування в лісі безкоштовно проводять у Тернополі. Заняття відбуваються щотижня. Перед стартом тренер проводить учасникам інструктаж по спортивній карті Пронятинського Кутківецького лісу. Бачите, у нас є лінія. Ось ми маємо бігати по заданому напрямку зараз по лінії. Загалом учасники мають пробігти 5 кілометрів, на це мають 1,5 години. Олександр Баранов прийшов на тренування з дружиною. Минулого разу то було значно менша дистанція, тобто сьогодні буде складніше, але я думаю, що знайду всі ці точки. Якщо чесно, то моя дружина мене заохочила, бо вона почала ходити, і я до неї приєднався. Але це насправді цікаво, мені сподобалось. Я взагалі люблю спорт. Дружина Олександра Ольга – викладачка картографії в одному з тернопільських вишів. Мені насправді було дуже цікаво піти і відчути на собі, і я дуже багато знань отримую тут для себе, як я надалі можу організувати свою роботу з своїми студентами. Це свого роду один із видів і відпочинку, і набирання реально практичного досвіду, тому що ми в житті потрапляємо в різні ситуації. І треба завжди зібратися і знайти вихід. Є ситуація, є людина, і ти мусиш вибратися. І ти не повинен губитися, ти повинен зосередитися і шукати орієнтири, які є. Це розвиває увагу, зібраність і допомагає, мені здається, вже як і в спорті, так і в такому житті. Фізична підготовка не потрібна, каже організатор тренувань Роман Мороз. Ми думали про це, коли почати, коли зручно. Тобто все саме змогли розпочати цю ініціативу на початку вересня. Взагалі в нас в цій програмі 8 тренувань має бути. Це в нас вже 6. Якщо ви йдете в гори, так, от в горах це потрібно. Звичайно, є зараз сучасні технології, гаджети, тобто GPS, телефони, де можна скористатися, це буде набагато легше. Тобто без, в принципі, постійних навичок, практики, ви можете користуватися якимись гаджетами. Але не завжди все працює, тобто треба знати ази, ось, тобто гори, ліси. Якщо ви йдете, там, наприклад, по гриби чи ось на даний момент, так? Тобто ви маєте зорієнтуватися, коли ви заходите в незнайомий ліс, ви маєте побачити, що яке село поряд біля вас, чи якісь там орієнтири, річка, струмок. Наступне тренування планують провести в печерах, каже Роман Мороз, а в листопаді – всеукраїнське змагання зі спортивного орієнтування. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Волонтери громадської організації «Бункер С» щодня працюють у штабі в центрі Тернополя. У понеділок о 8 ранку тут роблять консервацію для захисників України. Це тушкована квасоля з м'ясом. Її готує Любов Жуковська. Жінка приїхала з Миколаєва. У бункері волонтерить майже півроку. Нам кожен день треба 72 баночки, 72 кришки. Це крім того, що це на консерви. А ще нам треба і продукти, і м'ясо, і цибуля, і морква. Перед тим, як завантажити банки в автоклав, їх потрібно закатати. Це робить Людмила Мащенко. Жінка родом з Сєвєродонецька. Вони додають цю фасолю вже в кип'ячу воду і висипають ці сухі продукти. І воно наразі зварюється, і хлопці мають за невеличкий термін часу вже готову першу страву. Щоб зібрати банки для консервації, волонтерки з бункеру С розміщують оголошення біля під'їздів, каже одна з волонтерок Ольга. Благодійна волонтерська організація «Бункер С» звертається з просьбою, хто має лишні банки, 0,5 літрові, 1,5 літрові, 2 літрові, 3 літрові,
і готові віддати, будемо дуже вдячні. Зібрані банки, а їх більше 150, вантажить в автомобіль голова громадської організації «Бункер С» Андрій Крижановський. Вже ніхто їх з передової не повертає. Банки постійно треба. Зараз нагальна потреба – це світло, комунальні платежі оплатити. Газу насправді йде трохи багато, і одна заправка, ну, немалі гроші коштує. То. Тисячу 200 десь так. 30 банок у волонтерський штаб приніс тернополянин Богдан Лопатинський. Крім цього, чоловік накрутив для захисників цигарок. Самокрутки хлопцям на фронт. 270 пачок сигарет. Помагає підтримкою Олександр Дубовик і небайдужі люди. У вівторок у бункері С жінки ліплять вареники. Сьогодні до справи долучилися 10 волонтерок. Ліплячи вареники, співають пісень. Під копитом камінь тріснув, соломий ковають, свиснув на разу. Начиняють вареники картоплею та капустою, каже волонтерка Наталія Мельник. Щоб були ситі, щоб були здорові. От, щоб швидше освободили наш Херсон. Дуже хочеться додому вже. Хату мою прибомбили, я живу коло Чорнобаївки. Вареники варять, а потім висипають у пластикові відра. В одному вміщується приблизно 200 вареників, які заливають смальцем. Так розповідає волонтерка Марія Назарко, вони зберігаються довше. Будуть для них і шкварочками, так що хай їм там смакує і буде тепліше. Вони викинуть на ті круги, як то вони там. Приготовані страви, консервацію та речі, які вдалося зібрати в штабі, передають волонтерам, які відвезуть їх бійцям. Забираємо, ну, передають близькі родичі, теплий одяг, зараз вже досить похолодало, і також медикаменти. Веземо цю провізію нашій 24-й бригаді. Громадська організація «Бункер С» допомагає українським бійцям з 2014 року, розповів Андрій Крижановський. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі нагородили переможців чемпіонату України з вітрильного спорту. 13 спортсменів з Тернополя, Дніпра і Миколаєва змагалися на вітродошках. Із трьох запланованих днів перегони змогли провести лише в перший змагальний день. Потім були несприятливі погодні умови, розповів тренер Олексій Нижегородов. За результатами першого дня визначили переможців. Було проведено 4 перегони в класі вітродошок IQ Foil. І перше місце посідає спортсмен з міста Дніпро Менделенко Олександр. Він нещодавно повернувся з чемпіонату світу юніорського, де посів 11 місце, досить непогане для українських спортсменів. На другій сходинці зараз наш тернопільський спортсмен Даніїлян Тігран. І третю сходинку поки що займає також спортсмен з Дніпра. Чемпіон України Олександр Менделенко отримує медаль. Хлопець посів перше місце як в категорії дорослі, так і в категорії юніори. Було дуже добре, був дуже гарний вітер. Ми літали над озером. Дуже сподобалось. Також Олександру вручили посвідчення майстра спорту з віндсерфінгу. Нормативне це звання він виконав торік на змаганнях у Маріуполі. Серед жінок на чемпіонаті перемогла тернополянка Аліна Нижегородова. Каже, для неї це перші змагання в дорослій категорії. В цьому новому класі, який ми проводимо цього року вперше, і особливо в Тернополі, це також мої перші змагання. Абсолютно інакший рівень, тому що все-таки це дорослі змагання, і ти змагаєшся з дорослими, а не з такими самими, як ти. Головний суддя змагань Валерій Чоботарьов розповів, як цього року були підготовлені спортсмени. Зараз було 13. Було 13 атлетів, які були дуже добре підготовлені завдяки тернопільському тренеру Олексію Нижегородову. У нього дуже сильні спортсмени, а також сильних спортсменів привезли в міста Дніпро і Миколаїв. Під час війни наш народ страждає, але наші діти показують хороші результати, ганяючи за кордоном. І от вони зараз приїхали сюди, до нас, на чемпіонат України. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.